Друге пленарне засідання першої сесії Хустської міської ради 8-го скликання відбулося вранці 17 грудня. Депутати нового скликання хоч і працювали без ІКТ та розглянули і прийняли рішення по понад 20 питанням. І зробили це досить оперативно. Це були досить важкі такі перемовини, узгодження наших позицій щодо комісій. На першому етапі було запропоновано 6 профільних комісій, потім ми дійшли згоди, що будуть 4 профільні комісії. І це правильно, це буде більш згуртована робота всіх колег-депутатів. І я переконаний, що ми зуміємо сконсолідувати всі зусилля, щоб всі працювали злагоджено. Комісії сьогодні – це все результат тої роботи досесійної. Але, звичайно, часу мало було. Я задоволений другим засіданням нашої сесії, оскільки дуже велика робота проводиться поза межами засідань сесійної зали. Це йде питання узгоджувальні ради, де багато є нових депутатів, є багато цінних, розумних пропозицій. У творенні комісії результат роботи до сесійної додав пан Василь. Також чоловік підкреслює, суперечки мали місце, але врешті з депутатським корпусом дійшли консенсусу. Звичайно, що для нас важливо з міським головою, з головою об'єднаної громади міської, щоб була консолідація в сесійному залі. І сьогодні, на мою думку, це нам вдалося, і це показало голосування за всі питання, які піднімалися, були в порядку денному. Це важливо. У другій частині пленарного засідання депутати перейшли до бюджетних питань. Хустської міської територіальної громади на 21-й рік передбачено програмою додатком дві основні напрямки галузі розвитку, значить, враховуються аналітичні фактичні показники, значить, за 19-й рік та очікуване виконання показників у міському за 20-й рік. Так, за проектом рішення, казна Хустщини у новому році складатиме понад 600 мільйонів гривень. Депутати прийняли бюджет 2021 року, після чого внесли зміни до цілого ряду існуючих міських програм та затвердили нові. Василь Губаль підкреслив, наразі головна ціль обранців – працювати не лише на благо міста, а усіх населених пунктів, які війшли до Хустської ОТГ. Відбулося цього тижня і засідання Берегівської районної ради. На порядку денному ряд важливих питань, які стосуються прийняття бюджету на наступний рік, утворення президії районної ради, затвердження положень про постійні комісії, реорганізацію Виноградівської районної ради шляхом приєднання до Берегівської. Не обійшлося і без скандальних пропозицій, які неабияк обурили частину депутатів. Стосуються вони освітньої галузі. Ми фактично дестабілізуємо ситуацію і унеможливлюємо життя освітньої галузі. Ми унеможливлюємо виплату заробітних плат освітянам, ми унеможливлюємо процедуру, яка буде здійснюватися в частині опалення шкіл району і в частині того, щоб ми могли зробити пуск енергоносіїв у навчальні заклади Виноградівського району. Чому це відбувається? Якщо ми поставимо це питання, яке було прийнято на рішення сесії Виноградівської районної ради, і зараз ви його будете скасовувати, то фактично ви заганяєте всіх освітян, які є, у прірву, і це унеможливить життя освітньої галузі. На засіданні виступили і самі освітяни, які побоюються за свою роботу в наступному році. Кажуть, мають інформацію, що у певних депутатів Берегівської районної ради є наміри скасувати рішення, які були прийняті на 45-й сесії Виноградівської районної ради, у якому йдеться про передачу майна. Виноградівською районною радою було прийнято рішення про передачу нас, освітян нашого району, до Виноградівської ОТГ. Маємо інформацію, що хоче Берегівська районна рада скасувати це рішення. Ми, вчителі, проти такого рішення. Тому що тут всі присутні скажуть, що ми отримуємо вчасно заробітну плату. У нас у школах тепло. Також освітяни додають, що рішення про скасування є абсурдним та неприпустимим. Ми задоволені роботою нашого центру. У нас стільки не зроблено. У нашій школі не було за, я не знаю, я працюю в школі з 96-го року, стільки не було зроблено, як тепер. Слід зауважити, що це питання не обговорювалося ні з представниками, ні з головою Виноградівської ОТГ. Певні депутати хотіли ухвалити його в закритий спосіб.
Приїхали сюди на сесію це мешканці Виноградівської ОТГ, які підтримали рішення Виноградівської районної ради щодо передачі прав засновників, це і районної лікарні, і центру первинної медико-санітарної допомоги, і освітніх закладів. І в свою чергу вони категорично були незгідні із тим, що хотіли прийняти сьогодні на сесії Берегівської районної ради. Майно громади має залишатися і управлятися об'єднаною територіальною громадою, у даному випадку це Виноградівська ОТГ. Зокрема, якби це рішення прийняли, під загрозу міг опинитися старт опалювального сезону з 1 січня у лікарнях, амбулаторіях та навчальних закладах Виноградівської ОТГ. Досить неприємним є той факт і дивним, що пропозицію цю вносить саме мешканець Виноградівської ОТГ, і він пропонує, що майно і права засновництва треба передати у Берегівську районну раду, а не залишити у Виноградівській ОТГ. Тиждень на Закарпатті закінчився сесією Тячівської районної ради, яка відбулася 18 грудня. На порядку денному було обрання керівництва районної ради. Для цього визначили лічильну комісію у складі 5 осіб. Передусім обирали голову райради. У підсумку таємного голосування за Юрія Берінді від партії «Рідне Закарпаття» віддали голоси 32 депутати. Новообраний очільник районної ради склав присягу та приступив до виконання повноважень. Я думаю, що ми все зробимо для того, щоб Тячівщина процвітала, і ми показали, що дійсно вміємо, хочемо робити. І саме головне, що ми це маємо робити спільно. Голова районної ради наголосив, основним завданням вважає зробити все можливе для того, щоб у результаті реформи владної системи люди не страждали від недосконалостей законодавства. Я всю життя працюю в місцевому самоврядуванні. Я працював останні роки сільським головою села Біла Церква. Ті знання, які я маю, думаю, що дозволять зразу перейти до конкретної роботи, бо на наші рішення вже давно чекають. Нам потрібно сісти за столом з головами ОТГ, бо ми знаємо, що згідно законодавства, то вони тепер сама головна ланка. Вони на себе переберуть дуже багато повноважень районної ради. І оце передача цих повноважень, оце якраз і буде на перших порах сама така дуже-дуже тяжка робота. Одне з найактуальніших питань, яке хвилює багатьох мешканців Тячівщини – невизначені перспективи районних комунальних закладів. З цього приводу голова районної ради зауважив. Я першим ділом, що зроблю, буду зустрічатися з керівниками, аналізувати, подивитися, яка тепер буде наша фінансова база. І тільки тоді ми приймемо якесь рішення. Сказати наперед, що все буде добре, а потім не буде фінансування, це тільки вести людей в оману. Відтак, знову ж таки, таємним голосуванням обрали двох заступників голови районної ради. Ними стали депутати Михайло Вурста від політсили «Слуга народу» та Дмитро Буга від «Європейської солідарності». Новообрані заступники також склали присягу, оскільки на порядок денний першої сесії винесені невідкладні питання стосовно змін до районного бюджету на 2020 рік та затвердження бюджету на наступний. Найближчим часом вирішили провести третє пленарне засідання. І вже наступного тижня, 22 грудня, у Мукачеві має відбутися позачергова сесія міської ради. На порядку денному майже 130 питань та розгляд бюджету громади на наступний рік. Що цікаво, депутати міської ради досі не отримали проєктів рішень. І як мають ознайомитися з усіма цими питаннями, поки не зрозуміло. Цілком ймовірно, що владна більшість знову за все проголосує пакетом. Як це відбуватиметься, розкажемо в наступних випусках новин.